З третьої спроби Чернігівська обласна рада провела другу позачергову сесію. На ній прийняли низку важливих для області програм, зокрема, що стосується соціального та економічного розвитку Чернігівщини. Ухвалили програму «Молодь Чернігівщини», що розрахована на 4 роки. У її рамках більше 32 мільйонів виділили на утримання молодіжного центру. Маємо програму, яка пройшла успішну експертизу департаменту економіки, департаменту фінансів. Маємо програму, яка пройшла громадське обговорення. Маємо програму, яку підтримали всі депутатські комісії. Розглянули програму, яка стосується виконання депутатських повноважень. У її рамках обранці мають отримувати депутатські кошти. Минулого року їх розмір для одного депутата становив 100 тисяч гривень. Загалом 636 тисяч гривень не були використані. Цього разу учасники сесії вирішили збільшити фонди. Департамент фінансів згоден з тим, що така програма повинна бути. От, і пропонується наступним чином, це я трошки забігаю вперед на вашу наступну сесію, все-таки передбачить по 100 тисяч з самого початку, як ви проголосуєте, і потім влітку, розглядаючи питання щодо нашої освіти і медицини в першу чергу, забезпечити ще додаткові гроші на ваші видатки. За останньою інформацією, що ми обмінялися, більшість обласних рад не передбачала таку програму. Не дивлячись на аргументи фінансового управління, депутати все ж збільшили свій фонд. Тепер він становить 250 тисяч гривень. Під час сесії визначили умови оплати праці голови обласної ради та двох заступників. Розглянули кадрові питання. Рішенням сесії звільнено начальника управління комунального майна Андрія Буніна. На його місце призначили депутата з фракції «Опозиційна платформа за життя» Василя Куліду. За 35, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Вітаємо вас, Василь Олександрович, з новою посадою. Варто зазначити те, що саме фракція ОПЗЖ вийшла з опозиції, яка сформувалася в обласній раді, та увійшла до більшості, яка об'єдналась навколо партії «Рідний дім». Ми їх зараховуємо на сьогодні до більшості, правильно? Тобто сформована більшість у складі таких політичних сил. Наразі ж позиція решти політичних сил, а саме «Батьківщини», «Європейської солідарності за життя» та «Нашого краю» залишається незмінною. Ми із першої сесії вважаємо, що перша сесія обрання голови, заступників і взагалі проведення першої сесії було незаконним. По цьому питанню поданий позов до суду, і ми чекаємо рішення суду. Якщо там суд признає, що все по закону, ну, звичайно, ми будемо приймати далі участь в сесіях. Але зараз ми не приймаємо участь. Планується, що вже приблизно за півтора тижні в обласній раді проведуть чергову сесію, на якій розглянуть бюджет.